Ми маємо неабиякі успіхи на своєму напрямку. Бахмут, це, я нагадаю, що це не тільки місто і оборона міста, ще є дві дороги, які ведуть до Слов'янська, відповідно до Константинівки. Ми зараз контролюємо більшість північної частини на під'їздах до Бахмуту. Маємо тут дуже гарні успіхи. Не буду розповідати, скільки одиниць техніки, але дуже великої, потужної і важкої ми підбили за останню ніч, не втративши жодного бійця. Тобто ми всі задоволені, робимо свою справу, як і треба робити. Ворога перемагаємо, поки що просуваємося, але от ви вірно сказали, що 4 кілометри – це космічна відстань, тому що зараз йдеться про 50 метрів, 70 метрів, де ми займаємо позиції ворога, але все заміновано, все укріплено, і це дається дуже великими силами. Практично буває так, що хлопці виходять на позицію 2-3-4 години, тому що все закидано і протипіхотними мінами, так званими ліпістками, які відривають ноги хлопцям, можуть взагалі привести до смертельного випадку. Тому, так як ми, не тільки ми, а вся українська армія береже своїх героїв, своїх воїнів, ми робимо це обережно і просуваємося максимально уважно. І 4 кілометри – це величезний прорив, це ті наступальні дії, які очікувала вся Україна. Дай Бог, щоб на всіх напрямках так було. Так, водночас, теж я так розумію, що зараз йдеться про те, що оці оборонні рубежі, вони зараз по всій лінії фронту ворогом набудовані, і це уповільнює наші контрнаступальні дії. Да, там страшне, там і наші мінні поля, і їхні мінні поля, тобто там працює спеціальна техніка і з нашої сторони, і з їхньої УРСи. Змії Гориничі, щоб розмінувати ці всі штуки, бо на деяких участках, не будемо лукавити, але вони теж йдуть в атаку. Ми знаємо, що хлопцям біля Кремінної на Лиманському напрямку Непереловки там дуже велика кількість особового складу і особливо важкої техніки, танки, бронетранспортерів, БМП, МТЛБ і так далі. Але ж утюжимо їх регулярно, вже такого нема, що їхня артилерія повністю переважає нашу, получають по зубам, артилерія працює вправно, мінометники працюють вправно, кулеметники добивають тих уродів, які ще там щось повзують і намагаються йти в атак. Всі все роблять дуже вправно. Не вистачає, мабуть, дійсно авіації, яка б зробила свою справу, перерізала остаточно логістичні шляхи, взагалі виходу на передову, і тоді б ми б сміливо, розмінувавши деякі участки, прорвалися б на територію і зробили те, що робимо вже дуже давно. Вбивали ворога, а він робив те, що вміє робити, і до чого вже давно психологічно готовий. Тобто тікати і не тільки на курорти Донбасу, а і далі до Ростова, і бажано аж до Рязані чи деяких. За Урал хай тікають одразу кудись, так, в свої глибинки. Ми претендуємо на всі території аж до Уралу. Так, і, до речі, дуже багато казали про те, що зараз, в принципі, генерал Сирський про це в тому числі казав, що зараз є сприятливі можливості у нас на Бахмутському напрямку, не можна ним не скористатися. Говорили про те, що ворог може у оточення потрапити. От наскільки теж зараз ви перспективні, скажімо так, дій на Бахмутському напрямку наших оцінюєте? Ну, на Бахмуті, вони коли заходили в Бахмут, вони, звісно, розуміли, що вони нас не виб'ють з цього великого індустріального міста, тому що в ньому є, по-перше, багатоповерхівки, а по-друге, величезні промзони, я маю на увазі завод шампанських він, ще декілька підприємств, в тому числі військову частину, яка займає там практично 1/5 міста. Тому вони розуміли, що вони нас так не візьмуть, тому це так і в них затягнулося, ну, з нашої сторони це була геройська оборона Бахмуту, і вони брали нас в напівкільце, змусивши нас піти, бо вони розуміють, що для нас саме головне – це хлопці, це наші герої, треба берегти особовий склад, щоб воювати далі і вигнати їх з нашої території. Тому вони брали нас в величезні кліщі, обходивши з двох сторін, відповідно, з однієї сторони вони зайшли до літачка, це в'їзд зі сторони Константинівки, з іншої сторони Оріхово-Васильівка і всі ці аж до
Хромового вони брали величезні кільце. Зараз ми намагаємося, ну це видно по карті, це для кого не є секретом, взяти їх ще більші кліщі, тобто заходимо з Курдюмовки Кліщіївки, відповідно на півночі звільняємо зі сторони траси Слов'янськ-Бахмут, звільняємо населені пункти, щоб вони зрозуміли, що їм треба тікати. Але повторюю, що вже психологічно і десь воно енергетично, десь в повітрі вже давно назріла дана ситуація, і вони вже давно готові до того, щоб відступати. Нам просто треба піднатиснути, трошки зцепити зуби, піти вперед, відрізати логістичні шляхи, і вони, я думаю, побіжуть і вже дуже скоро.